Як вже було сказано тільки що, я думаю, що ще раз можна це сказати. Христос народився. Це таке вітання. Подібного я не знаю. Бо так-то щасливого Рождества, Merry Christmas. Ну так як Христос народився, більше не, якось нема такого вітання. Сьогодні хотів би з вами також про Різдво подумати, подивитися в Слово Господнє і трошки уважніше звернути увагу на ту історію, яку ми всі добре знаємо. Знаєте, ми часом страдаємо від того, що нам щось знакоме. Ми читаємо, ми знаємо, що там далі має бути. І ми не дивимося, не звертаємо уваги на деталі, не задумуємося над тим, хто, що, як, яка реакція, яка відповідь. Бо нам, ми спішимо далі, ми знаємо, що далі буде. І в нас так, є така проблема зі всіма біблійними історіями. Ми читаємо історію про Йосипа, ми знаємо, що в кінці він буде другий після фараона, що все в нього буде нормально, що з нього буде два племені, його батько ще зустріне його. Ми це знаємо, і ми втрачаємо ці моменти, які там є для нас, щоб повчатися. Через те хотів би прочитати одне дуже знакоме місце, Луки, перший розділ. З 26-го вірша прочитаємо до 35-го, потім 38-го, і тоді трошки вернемося і подивимося на це уважніше. А 6-го місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діви – Марія. І вийшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна! Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж стривожилася словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. Ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому ім'я Ісус. Він же буде великим і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. І повіки царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, Всевишнього сила обгорне тебе, і через те той святе, що народиться буде, буде Син Божий». І 38-й вірш. А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом Твоїм». І відійшов ангел від неї. Знаєте, різдвяна історія, різдвяний час – це час, коли ми згадуємо прояв Божої благодаті. Найбільший. Я коли думав про це, так подумав для себе, думаю, певно, треба згадати, що таке благодать. Бо в багатьох людей є багато різних роздумів і розумінь того. Але по-англійськи є таке definition: grace is unmerited favor. Його на російський, трошки на слов'янський, на український, трошки не точно деколи переводять і кажуть: незаслужена милість. Ну, це трошки не точно, бо милість не буває заслужена. Якщо це милість, то це милість. Якщо це зарплата, то це зарплата. Милість завжди не заслужена. Тобто, виходить, милість і благодать – це одне те саме, якщо взяти таке описання. Якщо точніше перевести, то буде правильніше. Незаслужене розположення. Брат передо мною казав: Бог, який любить людей. За що? Було їх за що любити? Але в нього є розположення до цих людей. І він до них проявляє доброту за те, що він розположений до них. І через те Божа благодать – це розположення Боже. І тут навіть так каже в 30-му вірші: «Бо в Бога благодать ти знайшла». Ти не знай, це не те, що ти заслужила, це те, що ти маєш. Розположення від Господа ти знайшла. І тому хотілося б звернути
на два аспекти в цій історії. Перше – це особа, яка приймає Божу благодать. І друге – це джерело Божої благодаті. Хто приймає і звідки походить? The object of grace and the source of grace. Коли ми дивимося на цю історію, якщо трошки віддалитися ще далі, ми розуміємо, що тут було 400 років від останнього пророка, від останнього слова, яке чув народ Божий від Бога. Вони розуміють, що вже кінчається 69 тижнів років. Вже ось-ось повинно щось статися. Ось-ось має бути Месія, і вони шукають, вони чекають. Даниїл пророкував, цей час проходить. І ось ми дивимося на Марію, про яку ми тільки що читали, історія, яка її, про неї багато в чому. І дивимося 26-27 вірш спочатку. Шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у Галілейське місто, що йому на ім'я Назарет. До діви, що заручена з мужем було, на ім'я йому Йосип із дому Давидового, а ім'я діви Марія. Місце, куди був посланий ангел. Галилея, Назарет. Що це таке? Що таке важливе сталося в Назареті до цього? Назарет ніде не фігурував. Ніхто не планував, що вони підуть в Назарет на відпочинок, чи на поклоніння Богу, чи ще на щось. Це містечко в Галілеї. Галілея, яка не прославлена тимось чимось хорошим. Далі ми, якщо дивимося, відкриваємо Матвія, 4 розділ, 15-16 вірш, там звертається до того, що написано в Ісаїї. Що це місце темряви, Галілея поганська, там, де живуть язичники, ті, хто не знають Бога, там, де більше темряви, ніж в Єрусалимі, скажімо так. Тобто, ангел Господній приходить в місце таке собі, не на саме класне, не на саме круте. І далі каже в 27-му вірші, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, з дому Давидова, а ім'я діві Марія. Просто дівчинка. Нічого навіть не починає з того, приходить до Марії, дочки Давидової. Ні, там якась дівчина є, вона заручена за Йосипа. Спочатку Йосип навіть згадується, не Марія. Потім, як вдобавок, а ім'я її Марія. Тобто приходить ангел Господній, посланець Божий, в місце не сильно значиме до цього часу. Тепер ми згадуємо, о, Назарет. А тоді це місце нічого не значуще. Там, де багато язичників навкруги, там, де не сильно Божа справа ведеться, скажімо так. Приходить до якоїсь дівчини, якої ніхто не знає, яка заручена. В неї скоро має бути весілля, вона дівчина. Може, на сьогоднішній час, в цьому світі, в якому ми живемо, це рідко, що дівчина заручена. Не... Бо багато що тут в нас зараз стається, так не так, як в Біблії ставалося. А на той час це таке буденне. Молода дівчина заручена за когось. Це не... Не якийсь доктор богословія, це не якась дочка якогось прокуратора, чи якогось учителя, чи якогось раввіна великого. Це просто Марія. Просто живе собі в Назареті, просто заручена, така буденне, все дуже таке просте. Ми читаємо, для нас це щось таке, бо ми знаємо далі, що буде. Але на перший це дуже просто все. Все таке простеньке. Це будто би прийшов ангел до нікого нікуди.
якщо так взяти, подивитися уважно. Далі ми знаємо, вона знала себе, вона знала, що стається, знала походження. І ми помічаємо, що мало того, що Марія сама по собі, така, як вона є, далі ми помічаємо, що появляється в неї з цим приходом не радість, а появляється тривога. Ми дивимося далі, 28-29 вірш. І війшов до неї і промовив: «Радій, благодатня, Господь із тобою! Ти благословенна між жонами!» Вона ж стривожилася словом, та й сказала, та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. І навіть коли ми дивилися 34-й вірш, вона там каже до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» Бачимо, що та проста дівчина, вона стривожена тим, що сталося з нею. Тим, що тут прийшов ангел, вона не може зрозуміти, він прийшов по адресу чи може кудись не туди. Бо такі повідомлення, дитина буде, ну вона розуміє, звідки діти беруться. Каже, як це має статися, що це таке? Вона роздумує про те слово. Вона не спішить приймати: «О, да, це для мене, я благословена, я сама така, сама класна», бо вона сама себе знає. Це тривога в неї. Що за таке привітання? Що цей ангел каже? Як це так може бути? Прилітає ангел Божий з доброю новиною. Нам здається, так? А реакція? Тривога і роздуми. Вона стривожилася, почувши це, і стала роздумувати, що це таке, що це значить. А там навіть ангел далі згадує за пророків, за Давида. І навіть після того вона каже: «А як це має статися?» Тобто ми дивимося, початок історії Різдва починається з того, що та, до якої сказано, що до тебе прийшла благодать, проявлення благодаті Божої, вона не є чимось великим, і вона з того проявлення їй тривожно, їй страшно. Бо далі ми дивимося в 30-му вірші, ангел Господній до неї каже: «Не бійся». Тобто не тільки в неї тривога і питання, в неї страх. Вам ніхто не каже: «Не бійся», коли вам не страшно. Тим більше ангел Господній, який знає ваше відчуття, ваше положення. Але таке звернення «Не бійся» потрібно би, певно, було кожному з нас, якби ми зустрілися з живим ангелом Божим. Бо ви подивіться на мужів Господніх, ви подивіться на Ісаю, на Даниїла, на інших. Вони стояти не могли. Вони розуміли, і Гедеон зустрівся з ангелом і боїться, що помре. І потім йому слово: «Ну, не переживай, не бійся, все буде. Я не прийшов до тебе, щоб з тобою так це все закінчилося, зустріч зі мною». Багато мужів Божих чули «Не бійся», а тут чує проста дівчинина: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла». Тож ми бачимо, що ця Марія, яка представлена тут Лукою в першому розділі, вона зовсім багато відрізняється від Марії, яку малює, скажімо, католицька церква, яка зачата без порока і так далі, тому подібне. Там вона вже чуть не на хмарах ходила ще до того, як ангел з'явився до неї. Тут не так. Тут все набагато простіше. Набагато такі людяніше. Так подібно, як могло би бути з нами. Навіть якщо ми розмишляємо і думаємо про Боже покликання, Боже вибрання, коли Він вибрав Марію, оце буде та, яка народить Спасителя.
Так само взяти народ ізраїльський, ми читаємо в книзі повторення закону 7.7, каже, я тебе не вибрав, бо ти самий великий народ був. Я тебе вибрав, бо ти маленький був. Я хотів через тебе, через те, що ти маленький, показати свою славу. Якби ти був великий, сказали би, великий народ робить великі справи. Якщо ми помічаємо і дивимося по Біблії, Бог часто вибирає таке будинне, буденне, нічим не особливе, щоб робити великі свої справи. Він бере Гедеона, який з самого маленького племені, з самого незначимого там місця, і каже, муж сильний. Він такого теж не дуже готовий був прийняти. Так само похоже, як з Марією. Що це за таке привітання? Що це за такі провозглашення? А Павло каже, а ви? Хто з вас великий в цьому світі? Хто з вас важливий? Хто ми такі, що Господь відкрився нам? Що до нас проявлена Його благодать? Якщо ми себе ставимо якимись великими, якимись важливими, то ми ще не розуміємо Божої благодаті. Він проявляється багато коли до таких самих простих. Він звертає увагу на Марії, яка отримує благодать і милість. І ми, каже Слово Господнє, також отримуємо це від Бога. Якщо ми підходимо з таким самим духом, з таким самим серцем, не що я щось заслужую, мені щось потрібно, я такий, Господи, дай мені, бо я ж. Якщо в нас щось незрозуміле в житті, це звернення ангела також може бути направлене. Не бійся. Чого нам боятися? Каже Слово Господнє, якщо Господь з тобою, ні смерть, ні життя, ні сили, ні ангели, ні небесне, ні піднебесне, ніяке не може нас розлучити від любові Божої. І це є різдвяне вітання благодаті. Різдво сталося, щоб ми могли мати мир із Богом, прощення, як нам вже сьогодні нагадувалось. Нам нема чого боятися, якщо ми приходимо отримувати благодать від Бога. Благодать не заслужується. Ми її отримуємо в Ісусі Христі. Просто в приході Ісуса, який стався на те місце, де там не чекалося. Сталося з людиною, від якої не чекали. І через те потім до Ісуса казали, а ти звідки взявся? Десь там з Галілеї прийшов. Та з Галілеї нічого хорошого не приходить. Але нам стоїть звертати увагу на те, як працює Господь, як Він проявляється, як Він вживає Марію, просту дівчину, яка називається благодатна. Чого? Бо вона отримала благість, благодать від Бога. І вклала в це дитя, і ми получаємо так само, Павло в Ефесянам каже, ми улюблені, ми вибрані, обдаровані. Де? Як? Самі по собі? Ні. Каже там, прочитайте, скільки разів в Єфесянах в першому розділі каже, в ньому, в улюбленому, в Ісусі. Ми отримуємо цю благодать, але ми отримуємо її тільки через Ісуса Христа. Прихід Ісуса Христа – це добра новина. Бо це прояв і свідоцтво про те, що Божа благодать до нас, віруючих людей, простих, тих, які світ дивиться і каже, ну це ж ніхто. Але Господь дає свою благодать. Так, об'єкт або особа, приймаюча Бога благодать,
це проста особа, яка погодилася з тим, що Господь для неї дав. Далі джерело, або звідки походить ця благодать. 31-33 вірш ми читаємо. Ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ім'я Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. І повіки царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця. Походження або джерело благодаті – це є Бог пророків. Бог, який говорив з давніх часів, говорив і говорив через одного пророка, через другого пророка, привіщав одне, привіщав друге. Сьогодні вже було згадано Ісаїї, 7 розділ, там каже, що діва буде, і буде дитя. І слово, яке використовується, український каже, і ось. Якщо ви відкриєте Ісаїю 7:14, ви знайдете там те саме слово. Ось діва. Це не про Марію тут, це про виконання пророцтва. Те, що Бог сказав, воно стається. Якщо подивитися 32-й вірш, тут буде великим сином Всевишнього званий, Господь дасть йому престол його батька Давида. Також згадувало сьогодні Ісаїї 9 розділ. Це звідти. Бог говорив це через своїх пророків, і тепер це приходить в реальність. Бог, який дає благодать, є Бог вірний своєму слову, є Бог, який робить так, як він сказав. Яхве, Бог, який відкривався пророкам, він виконує те, що він каже, що він зробить. Далі, якщо ми уважно читаємо 32-й вірш, дасть йому престол його батька Давида. Тобто Бог, який проявляє, про який говоримо ми, це Бог заповіту. 2 Самуїла, 7 розділ. Бог заключає заповіт з Давидом і каже, буде в тебе цар, царство ти навіки. Як це має статися? Бог дає заповіт Авраамові, через тебе будуть благословені всі нації. Як це має статися? Це все виконується через Ісуса Христа. Дитина, яка є і корінь, і гілка Давидова. Тут і Авраам, тут і Давид, і тут вірність Божа своєму заповітові. Він заключив заповіт. Він вірний цьому. Якщо ви уважно читаєте заповіт, який Бог заключав з Авраамом, він був дуже односторонній. Бог сам пішов поміж тим, що було викладено. Авраам не зміг іти, бо він би не зміг виконати свою сторону. А Бог, він Бог заповіту, він вірний. Далі, 35-й вірш, ми бачимо таке. Ангел промовив у відповіді, Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. Тут мова, тут такі описання, похоже чимось на буття перший розділ. Дух Божий над землею, Дух Божий прийде до тебе, Марія. То знаєте, якщо багато говорити про цей вірш, то можна договоритися до єресі дуже швидко. Але тут є проявлення Бога як Бога-творця. Той, хто створив Всесвіт, тепер творить спасіння. Для того самого творіння, яке він перше створив. Він чоловіка поставив відповідальним за творіння. І тепер він спасає ту саму людину, яка повинна бути була відповідальна за все.
Марія знала, що вона не є великим ігроком, що вона не є кимось особливим. І в кінці ми бачимо, що вона, можливо, не переконана, вона, можливо, не знає всіх деталей, що має бути, як воно має бути. Але воно каже те, що ми можемо сказати кожен сам собі, те, що ми можемо сказати перед Богом, те, що ми можемо мати в себе в житті, як за правило. Я Господня раба, нехай мені буде згідно словом Твоїм. Дай Боже, щоб це було наш підход до нашого життя, християнського, до нашого ходіння перед Богом. Господи, що б не було, як би не було, я Твій раб, нехай буде мені за словом Твоїм. Господи, допоможи мені почути, добрий і вірний раб. Це все. Як це станеться, коли це станеться, це вже інакше питання. Відповідь на всі ці питання ми ніколи не отримаємо. Марія питалася одне, питалася друге, потім зрозуміла. Я все не зрозумію. Це таємниця Божа. Бог сказав, Він це зробить, Він це зробить. Слава Йому. Бог є джерело благодаті. Він робить свою справу. Христос прийняв тіло. Він сказав, Він зробив. Для нас стоїть згадувати, стоїть думати над тим, звідки наша допомога, до кого ми звертаємося, хто ми є. І оце, про що каже Ісус, коли каже, блаженні нищі духом, блаженні в Богі духом. Це говориться іменно про це, що я себе не вважаю досягнувшим. Павло каже, я не Павло, апостол, але він не вважає, що він же щось досягнув. Каже, я шукаю, може я пізнаю, може я більше, краще буду знати його. Якщо це наш підход, ми будемо так само подібні до Марії, яка прийняла Божу благодать. Ми зможемо її прийняти. Ми зможемо побачити Царство Небесне. Брати і сестри, нам є чому радуватися на Різдво. Ми знаємо джерело благодаті. Ми знаємо і ми маємо доступ, автор до євреїв каже, до трону благодаті. Ми приходимо до нього. Він розположений до нас, які ходимо, спотикаємося, приходимо назад. Ходимо, наговоримо і приходимо назад. Але той трон благодаті, він відкритий, він залишається, бо Ісус Христос, наш заступник, сидить по праву руку від Отця і заступається за своїх. Якщо ми правильно бачимо себе, Бог взяв звичайну дівчину і вчинив спасіння для світу через неї. Це не вона зробила, це Він зробив. Але Він зробив це через неї. Якщо ми довіримося Богові в простоті, без того, щоб считати себе чимось великим, ми ніколи не знаємо, що Господь зможе зробити через наше життя. Через простий, щоденний наш звичайний бут. Наші зустрічі, наші розмови, все інше. Якщо ви забудетеся все, про що я говорив, ви знаєте, де зможете це знайти? 2 Коринтянам, 4 розділ. 6 вірш і 7 вірш. Бог, що звелив світло засяяти з темряви у серцях наших, засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. А ми маємо скарб цей. Це скарб. Те, що ми розуміємо, що сталося на Різдво. Те, що ми розуміємо, хто прийшов, для чого прийшов. Що ми з тим якось пов'язано. Це скарб. А ми маємо скарб цей у посудинах глиняних.
не золоті ми, не позолочені навіть, глиняні, дуже прості, дуже такі земля і ми. Щоб велич сили була Божа, а не від нас. Коли ми себе золотими, серібряними, діамантовими, хрештальними считаємо, то те, що ми робимо, слава йде до нас. Кажуть, о, він може. А коли Бог використовує, кажуть, хто це такий? Як, що це виходить йому? Це не йому. Це не їй. Це Господь робить. Через глиняну посудину, яка тримає силу Господню собі. Дай Боже нам розуміти це, ходити перед Ним в світлі слова Його. Смиренно, величаючи Його і радіючи тому, що ми знаємо Його. Давайте прославимо Його разом. Амінь. Вічний Господь, Цар Ісус, Аллилуйя тобі. Бог, який повелів світлові світити там, де була тільки темрява. Бог вічний, святий, Вседержитель, перед Тобою ми стоїмо. І в цей предріздвяний час, в який ми згадуємо це чудо воплощення, це чудо приходу Бога до нас, що Бог, який був з Богом, став Богом, який з нами. Господи, ми дякуємо Тобі за це. Слава Тобі і хвала Тобі. Від нас, Господь, хто є просто раби Твої, ми визнаємо, що Ти великий Бог. Без Тебе ми нічого не можемо. Все, що нам вдається, все, що добре в нашому житті, походить від Тебе. Хвала Тобі, Ісус. Я прошу, Господи, благослови церкву, благослови кожного з нас. Дай нам, Господь, носити свідоцтво слави Твоєї, так, щоб світ навкруги нас бачив, що в нас є величний Бог. Не що ми якісь, а що Ти великий. Благослови, Господь, допоможи. Цей день до кінця, Господь, він в Твоїх руках. Вживай його для слави Твоєї у нашому житті. І будь прославлений через наше життя, через наші слова і думки. Наш вічний Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Чи наш сущий на небесах, та святиться ім'я Твоє, та прийде царствие Твоє, та буде воля Твоя, і на землі, як і на небі. Хліб наш насущний, подавай нам на кожний день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. И не веди нас в свое искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь.